Добрий вечір. В ефірі проект «Один за всіх». Мене звати Дмитро Карпачов. У нас тільки правдиві історії, які нікого не залишать байдужим. Прошу вас, проект «Один за всіх», допомогти мені повернути мені моїх дітей. Я з ними не бачуся, не спілкуюся. Кожен день для мене дуже важко без дітей переживати це все. Я піду у службу у справах дітей і їх підпалю. І з собою що-небудь зроблю, тому що немає більше сил. Це шокуюче відеозвернення до нас в редакцію надіслала 31-річна Ольга Новік з Кривого Рогу. На такий радикальний крок її підштовхнула розлука з двома її синами. Півроки тому чиновники відібрали у жінки дітей і з дня на день обіцяють позбавити її батьківських прав. Я ніколи своїх дітей не давала в обіду, щоб на діти ходили. Чистенькі, акуратненькі, накормлені. Тому що це смисл моєї житті. Я без них не буду жити. Смисл. Рішенням служби в справах дітей обурена і матір Ольги. Через розставання із синами Надія Миколаївна вже 5 разів рятувала доньку від самогубства. Вона впевнена, що відібрання малечі спланувала рідна сестра колишнього чоловіка Ольги, який зараз за ґратами. Адже третій, наймолодший онук Єфим, вже під опікою цієї жінки. Просто не можу вже. Мені сил нет. Мені жалко мою дочь. Вона пропаде, якщо я не верну Ваню. Ми всі просто умремо за цієї потери. Тому що дуже глибоко в серце лежить цей ребенок. Я би розірвала ту Вікторію Романову, яка незаконно забрала ребенка. Хто вона така? 41-річна тітка малюків вважає себе рятівницею. Адже вона силоміць вирвала малечу із притону, де над ними постійно знущалися колишні ув'язнені на очах рідної матері. Ні, я Єфіма не віддам. В этой жизни и дети ей не нужны. Она кукушка, какая подкидывает чужих детей. Увидела ребенка, который бегает без штанов, в какашках весь, лишаи на лице у него были. Сьогодні в студії «Один за всіх» ми з'ясуємо приголомшливі подробиці вилучення дітей. Хто із хлопчиків через знущання матері може на все життя залишитись калікою? Та до якої страшної трагедії може призвести сліпа материнська любов? Розібратися в цій історії нам допоможуть гості та експерти в студії. Актриса та телеведуча Тала Калатай. Експерт із захисту прав дітей Олексій Лазаренко. Актриса театру та кіно Олена Рєбіна. Заслужена артистка України Тетяна Шеліга. Та наші постійні експерти – юрист Михайло Присяжнюк і психолог Анна Кушнарук. Мати Ольги вже 4 рази рятувала її від самогубства і впевнена, що її донька доведе справу до кінця, якщо не повернуть дітей. І сьогодні вона тут, аби спробувати їй допомогти. Надія Сурухан. Добрий день, студія. Прошу, Надія, сідайте. Я дуже хвилююся, я дуже переживаю, я дуже боюся потеряти свою доньку, в якої було 3 дітей, і якої забрали найменшу дитину, сестра її чоловіка, який сидить у тюрмі. І зараз таке Боже, що хочуть відібрати ще 2 дітей, старшого мого онука і найменшого, до середнього, який знаходиться у центрі реабілітації. Несправедливо дитину забрали в центр реабілітації. А скажіть, вона дійсно здатна покінчити з собою? Так. Да. У неї були вже случаї, коли ми йшли із служби по правам дітей. Я кажу, що ж ти робиш? Навіщо ти це робиш, доню? У тебе ж 3 діточок, куди ж ти? У мене нема дітей, мене їх забрали, і вони мені їх не повернуть. От ці служби, які отобрали дитину, вони знають, що ваша дочь тільки раз збиралась покончити з собою? Ви теж точно так же, як зараз на всю Україну, їм розказали? Ні. Чому?
Вы же понимаете, что после этого она вообще никогда больше детей не увидит. Вы говорите с материнською трагедією про те, що вона намагається покінчити життя з собою. Ви знаєте, я вам мушу сказати, що все те, що ви описуєте, це тортура над вами, перш за все. І це такий парний договір, де вона вам погрожує, що вона з собою щось зробить, а ви, як мати, весь час знаходитеся в жаху, в страхітті і у цих відносинах, де ви маєте її рятувати. Від того, що, власне кажучи, не ви у її житті створили. А взагалі у вашої доньки скільки дітей? Троє дітей. Троє. Троє дітей. Ванюша середній. Йому скільки? Буде 6 років. Буде 6. Хто молодший і хто старший? Наймолодший – Єфім. Старший – Богдан. Скільки Єфіму і Богдану? Богдану 28 березня буде 10 років. Єфіму 22 жовтня було 2 роки. А Богдан де зараз проживає? Богдан проживає зі мною. Я хотіла допомогти доньки, так як у них одна кімната і немає де навчатися. Богдану нема де уроки вчити. У кімнаті столу немає, тільки на кухні. Ми живемо в малосімейці. От. І Олі немає такого столу, де б Богдан навчався. Ви самі прийняли таке рішення, що дитина буде жити у вас? Чи в неї були такі обставини? Вона довела до таких обставин, коли мати, доросла жінка, забирає дитину? Я не забирала дитину. Ми з Олею договорилися, що на той момент, поки на учбовий період, дитина знаходиться у мене. Так, а вона зраділа цьому чи як? Ні, чи вона сказала, мати, ні, що ти таке кажеш? Ні, вона не зраділа. Вона була дуже засумлена, що вона не буде бачити дитину цілу неділю. Але Богданчик віддала. Як? А Богданчик, він зрадів, що він буде жити у вас, чи він навпаки? Він навпаки був, не, він хотів бути з мамою, хотів бути з братиками. Розумієте, що для дитини дуже важливо мати підтримку від батьків? Я розумію. Богдан не може отримати підтримку від батька. Немає батька в нього. В нього не було батька з народження. Тим більше. Оля мати, той, що мати сидить, одиночка. То він... І батько Єфіма. Ага, наймолодшого. Да. А батько середнього? Батька не... Вони розлучилися, вони розсталися і жили. Олі не повезло з мужчинами. Розкажіть мені, за яких обставин забрали дітей? Як це відбувалося? Жила ваша донька з 2 дітьми, третій жив з вами. Ну, не можна ж просто прийти і забрати дитину. 15 листопада Вікторія Романовна приїхала десь о 16 годині дня. Приїхала зі своєю мамою до Олі додому. Зайшла в квартиру. Діти тільки проснулися після сну. І Оля теж стала тільки. Вони спали днем. У нас Єфім завжди знімає з себе всі речі. Він не любить ходити одіти. Коли Віта побачила, вона взяла його на руки і каже, а чого в нього пісюн синій? Що це таке? Чого в нього синій пісюн? Оля розказала, що купала дітей у ванні. І Єфім питався вилізти з ванни. Так вдарився, що він став синім? Він не бачив. Оля не бачила, як це случилося. Ну, а скільки років тоді було Єфіму? Йому було, це було в августі, год і 10 місяців. Мама, коли дитині рік і 10 місяців, вона від ванни не відходить ні на секунду, коли миє дитя. Щоб, вона не самогутня. Якщо дитинка вдарилася в такому віці, по-перше, це дуже боляче. І ми всі знаємо, що для хлопчиків це боляче. Оля їздила з дитиною в лікарню. Лікар порадив їй підсвічок там у воді парити в ромашки і мазати левом і колем. Що парять у ромашки? Чому немає запису в обліковій картці, медичній обліковій картці дитини, що Оля зверталася за консультацією до лікаря? Я не знаю. Можливо, Оля не взяла карточку з собою. Ага. Дивіться, те, що я зараз чую, дозволяє мені зробити висновки, що вона до лікаря не ходила. Ходила, вона їздила до дивіться, лікаря. Дивіться, парити гематому – це якась несенітниця. Це жоден лікар не буде радити, ви розумієте? Я взагалі сумніваюся, що там може бути гематома внаслідок удару. От я не уявляю, як це воно могло бути. Ребенка могли бити. Давайте подивимося, в якому стані був статевий орган дитини. Це ж жах, це ж не це, так вдаритись не можна. Це просто таке враження, що його хтось відірвати хотів. Це передавлене.
Це не ушиб, це не удар. Це знаєте що? Це коли схопили дитину, вибачте, і дуже сильно зажали. Це дуже велика біль для дитини. Дитина пережила біль, стрес, душевний біль. Я як мати хлопчика, вже дорослого, я не можу на це дивитися. Бачить Бог, я би підняла не просто всі служби. В цю секунду б ця дитина вже б жила у мене. Я б викликала і лікаря, і поліцію, і я би зробила провадження для того, щоб вже провести досудове дослідження. Скажіть мені, то коли Вікторія побачила, в якому стані знаходиться Єфім, вона зразу його забрала? Вона викликала скору, швидку допомогу. Так. І з мамою відправила їх в лікарню. Так. Коли приїхала, знаходилася з ними інспектор по справам неповнолітніх, вона сказала, забирай Ванюшу, і ми теж їдемо на огляд. Ми їдемо в больницю. Поліція, яка приїжджала, Вікторія Романівна визивала поліцію і сказала, що вона знаходиться, Оля знаходиться в нетверезому стані. Гляньте, в якому вона стані, вона неадекватна. Поліція відмовила Вікторії составляти протоколи. Чому ми повинні? Оля в нормальному стані. З чого ви взяли, що вона п'яна? Скажіть, будь ласка, чесно, зловживає ваша донька? Ні, вона не зловживає. І взагалі не п'є? Скільки разів на тиждень вона п'є? Ну, два рази в тижні вона може випити вина зі своїми подругами. Так чим закінчилось? Вони забрали Єфіма, посадили його у таксі, і поїхали. Оля гнала за таксі, хоч візьміть хоч одежу дитині. Я пропоную почути офіційну версію служби, яка вилучала дітей. Увага на екран. Було призначено судову медичну експертизу, направлено на обстеження в місто Дніпропетровськ, тому що була підозра, що ця дитина була спроба насилля сексуального. Тобто мається на увазі, що дитина наражалась на сексуальну небезпеку. Ви знали про це? Це мені говорили, але... Але ви не вірили? Не вірила я в це. Тому, або у вас дитина знаходилася... Донька свята! Не свята донька, я не говорю, не свята. Що вона свята. Добре. Що вона не дуже така гарна мати, але вона б не допустила б цього, щоб зробили таке з дитиною. В результаті обстеження у дитини виявили тріщини анального отвору. У маленького цього? У цього самого меншого Єфімки? У Єфіма. Тобто це було зґвалтування або спроба зґвалтування? Спроба зґвалтування. Ну, що саме відбувалося, ми не знаємо, чому але... Чому нам не показали, щоб ми ще не звертались до вас в цю програму? Чому нам ніде, ні у службі по справам дітей, ні у РОВД, нам не показали ці документи? Подивіться. Чому нам не показали? Боже! І старшого треба забрати, і середнього. Що це по-вашому? Ну, по-перше, якщо я, наприклад, була у Олі і 14-го числа... Слухайте, ви при своєму розумі? Ні. Я показую вам те, що трапилося з вашим онуком, а ви про свою доньку розмовляєте. Та її вбить мало, як жабу роздерти. На очах у матері дитину гвалтують, дворічну. Я зараз вам зачитаю офіційний висновок судмедекспертам. Виявлені ушкодження ссадин обоїх сідниць, періанальної ділянки, тріщини ділянки за характером відносяться до легких телесних ушкоджень, які могли бути утворені від дії тупого твердого предмету або предметів по типу ударів, стягнення, здавлення, розтягнення. Його мучили, його били. А ви розумієте, про що йдеться? Чому вам це показують? Це доказ того, що намагались проникнути у маленьку дитину. І ви хочете, вибачте, якісь докази? Як це могло статися інакше? Знаходився у кімнаті в цій квартирі знаходився мій менший середній онук Ваня. Це він зробив? Чому він не розповів мамі? Тому що він боїться. Ви розумієте, що дитина була налякана? 6 років дитині, бабуся, ау! Я захищаю свою доньку. Треба знайти вона моя того, дитина. Хто ту дитинку намагався зґвалтувати. Треба знайти ту тварюку. Це не людина, це тварюка. Треба знайти. Давайте так. От як ви
Це те, що внаслідок того, що він з ванни вилазив? Над ним іздівались. Хто? Хто іздівався? Хто? Вибачте, студія, я не знаю цього, я цього не бачила. Мені не показували нічого не говорили. Єфіма забрала Віта, я не бачила цю дитину з цими пошкодженнями. Віта, Віта врятувала цю дитину? І Івана, і Віта врятувала? І ще й Богдана треба забрати. Я впевнена, що ще й Богдана треба забрати. Чому? Чому Богдана треба тому, забирати? Тому що ви злочиницю покриваєте. Тому що це ваша маленька донька, злочиниця велика. Дмитро, я бачу, що мене зробили тут неадекватною, дурною мамою, нехорошою. Я просто ну, не воно знаю, якось так виходить. Якщо у мене, якщо ж, докажіть, хай тоді мені дадуть справку, що я больна. Я проходила психіатра, я проходила ні, дивіться. Медичну огляд. Те, що я захищаю свою дитину, хочу захистити її від самогубства, оце це є, що я... Оце і є вашою хворобою. Бо дивіться. Так що я повинна допустити, щоб моя дитина покончила з собою? Ні, коли ви думаєте, що ви захищаєте свою дитину від самогубства, насправді ви покриваєте дії того, хто його гвалтував. Тому що якби ви мали змогу, ви 100% би не доповіли, ви 100% не наполягали би на тому, щоб ваша дитина, дочка ваша, і той чоловік, чи ті чоловіки, не дай Боже, несли за це відповідальність. Розумієте чи ні? Я питала Волі, хто був у неї. Вона мені говорила, які були мужики, хто з хлопців був у неї в той день. Там, ви для чого питали? Щоби що? Щоб я хто слухайте, вона вам про лікарню сказала, що ходила до лікаря, а той сказав, щоб ромашкою вона там парила щось. Да. Послухайте, Надія, ви розумієте, що ваша донька в будь-якому разі буде перед судом, тому що є відповідальність там за злісне невиконання батьківських обов'язків, що потягли тяжкі наслідки. Тобто стаття 166 Кримінального кодексу. В будь-якому разі вона буде відповідати за цією статтею, якщо підтвердиться той факт, про який ми тільки що чули. Слухайте, ну, я розумію, що вам важко в це повірити. Ви взагалі нікого і нічого не любите, окрім своєї дитини. Поряд з нею живуть діти, які гвалтують. Нічого страшного. Хай Оля буде щаслива. Ну як так можна? Діма, це неправда. Та як же ж неправда? Я дуже люблю своїх онуків. Я не хочу, щоб вони страждали. От я погоджуюсь з тим, що ви любите доньку, любите онуків. Але от ця ваша любов, вона сліпа. І від неї проблем більше, ніж користі. Почуйте, відкрийте очі, у вас погана дитина. Ви, можливо, дуже хороша жінка, але ви виховали монстра. В студії «Один за всіх» 56-річна Надія Сорухан із Кривого Рогу. Жінка звернулася до нашої редакції, аби ми допомогли її доньці повернути двох дітей. Ще півроку тому у 31-річної Ольги Новик чиновники відібрали малечу. Я дуже боюся потеряти свою доньку, якої забрали найменшу дитину. Чи хочуть відібрати ще двох дітей. Як з'ясувалося у студії, матір дітей має ще старшого сина, який наразі проживає із бабусею. А відібрання двох інших хлопчиків спланувала їх рідна тітка. Розкажіть мені, за яких обставин забрали дітей? Як це відбувалося? У нас Єфім не любить ходити у діти. Вікторія Романовна побачила, вона взяла його на руки і каже, а чого в нього пісюн синій? Оля розказала, Єфім питався вилізти з ванни, ударився. Так вдарився, що він став синім? Лікар порадив їй підсвічок там парити в ромашки. Чому немає запису в обліковій картці, що Оля зверталася за консультацією до лікаря? Я не знаю. Ребенка могли бити. Ні. Була підозра, що ця дитина була спроба насилля. Але бабуся усі обвинувачення у знущаннях над дитиною категорично заперечує. Вона не дуже така гарна мати, але вона б не допустила цього, щоб зробили таке з дитиною. Я зараз вам зачитаю офіційний висновок судмедексперта. Виявлені ушкодження садин обоїх сідниць, періанальної ділянки, тріщини ділянки за характером відносяться до легких телесних ушкоджень, які могли бути утворені від дії тупого твердого предмету. Це було зґвалтування або спроба зґвалтування. Чому на
нам не показали ці документи? Чому нам не показали, щоб ми ще не звертались до вас в цю програму? Чому нам ніде, ні у службі по справам дітей, ні у РОВД, нам не показали ці документи? Почуйте, відкрийте очі, у вас погана дитина. Ви, можливо, дуже хороша жінка, але ви виховали монстра. Вікторія, яка зараз виховує Єфима, переконує, буде робити все, щоб у рідної матері забрали ще двох дітей. Тому що разом із нею вони або помруть, або стануть інвалідами. Вікторія Коваленко. Здрасте. Здрасте. Чому ви взагалі стали бити на сполох? Тому що я устала бачити те, що відбувається в їхній сім'ї. А що там відбувається? От скажіть, Надь, ну я ж к вам дзвонила, я ж вас просила. Я просила вас. А як ви просили, Вікторія Романівна, як ви просили? Коли Оля знаходилася у лікарні з Єфімом ще у серпні місяці? Було, да, вона ви лежала. Ви просили як? Ви мені сказали по телефону, за мною знаходили, ми з Іваном і з Богданом йшли провідувати Єфіма. Як ви нам сказали? У мене є карточка на 1 000 000 гривень. А, і я, ну, зроблю, да, я ж мільйонер, все, я забила. І я зроблю все, щоб лишити Олю родительських прав, батьківських прав і забрати у неї Богдана і Івана. Говорили? Як ви сказали? Я ніколи так за ваших дітей не говорила. Говорили. Вікторія Романівна, говорили ви це. Знаєте що, може хватить уже одягати ті очки на себе? Може ви їх знімете і скажете, яка на самом деле Оля? Я не скажу, що Оля взагалі така прилежна мати. Слухайте, а ви розумієте, чому я не оправдую свого брата? А чому ви за свого брата не розказуєте? А я вам говорю, я ж не оправдую його. Я, так по-моєму, лишила обоїх родительських прав. З Олею. Як я обоїх їх лишила. Її, як вона ходила вагітна Єфімом, як він здівався над нею, як він її бив ногами, бив по спині, по попі, вже живіт бив ногами. Це ви знали? Він, ну, а чого вона не жалувалась? Ключова фраза Вікторії. Вона лишила прав батьківства і рідного брата, і Олю. Я вірно вас зрозуміла? Да. Тобто загроза дитині і з того боку, і з того боку, і рідна тітка, опікун дитині, вона лишила батьківських прав і батька, і маму на рівних. Так, да, правильно. І це правильно. Я знаю, що у нього постійно круг общення були зеки. Тому що познайомилася, я не знаю, як вони там познайомились з Ромою. Ну, факт то, що вони розписувались в тюрмі. Вона розписала, вона знала, що він уголовник, що у нього куча судимості, вона б там знала. А скажіть, це правда, що вона ходила 20 кілометрів пішки до нього на побачення, до в'язниці? Може, не 20 кілометрів, 17, ну те, щоб вона ходила. Вона хотіла якоїсь людської піддержки, хотіла спілкуватися з мужчиною. Він їй сподобався. А правда, що передачі йому носила, які купувала на дитячі кошти? Да, да. На дитячі кошти купувала. А як ви взагалі до цього ставитесь? Ругалася, билися. Я сама лічно била її тапками по спині, по попі. Ми з нею дуже ругалися за це. Вони обоє два сапога пара. Вони обоє то з утра ругаються, дзвонять. Я скільки раз приїжджала і ночі приїжджала. А Оля п'є? Оля п'є. Я коли приїжджала к ней, вона постійно біжала в кухню і прятала свою самогонку. Ні, ну тут мати розповідала, що вона там один чи два рази на тиждень з подружками може там віно випити. Я до неї їздила. Дивіться. Я була почти кожен день у неї. Я часто бачила Олю. Як часто бачили? Ну, в першу чергу, ви мама, і ви будете все одно захищати свою дочь. Я ж не захищаю свого брата. Дивіться, ми зараз не це з'ясовуємо. Я хочу зрозуміти, які були підстави для того, аби вилучити дітей. Що з самого народження, як він ще родився. Тільки по просьбі мами вона просила, дай їй шанс. Вона буде нормальною матір'ю. Коли родився? А що ні? Коли він родився, ви що сказали? Ми спасаємо Олю, у нас є гроші тільки на лічення Олі. Було таке? Коли таке було, щоб було. Я казала? Коли таке було, щоб я казала, що ми спасаємо Олю? Коли тому було? Що у нього кесаря, за нього треба було платити. Остальное лечение оплачивала я. А чому потрібно було лікувати дитину? Ну, тому що він родився недоношеним, у нього був маленький вес, він був слабенький.
Вони ще слабенькі. Мені цього ви не говорили, я цього не знала. Я не можу. Ви ж не чуєте нічого, що вам говорять. У вас на кожне слово є відмовка. Ви не чули, ви не бачили, ви не хочете. Ваша Оля така... То першим дзвіночком було те, що Оля відмовилася лікувати дитину, якою загрожувало, ну, смерть, по суті. В реанимацию я каждый день приезжала, привозила. Списки мне давали, я покупала. Когда перевели его в кувес, я его и крестила на третий день, привозила священника. Мы, чому ви мені нічого не повідомляли? Так, тихенько, тихенько. А чому, Дмитро, а чому ваша рідна донька вам цього не сказала, пані Надія? Вибачте, можна я вийду? Я розумію, що мама ні в чому не виновата, але я вважаю, вона теж виновата в тому, що так виховала. Слухайте, як це ні в чому не винно? Ну це ж вона виховувала доньку. Я хочу спасти Богдана і Івана, але Івана я хочу забрати до себе. Я гарна бабуся, я працюю. У мене 35 років стажу тільки в одному цехі, 40 років на північному комбінаті. Теж жалко Єфіма і її дітей, жалко тих, що залишились. Мені жалко. Я його забрала, це ужас був. Он... Крошки з пола, він до сих пор піднімає крошки з пола, бере в рот і вкусно. Потом, я говорю, викині, хліб там уронив, там, чи ще щось там, котлету, викині, дам другую. Ні, він буде, у нього буде істерика, що у нього забирають їду. Тому що ребенок не доїдає, його покормили. Садиться, ну, рядом садиться Альона, моя дочка є, мій син. Він буде стояти глазами, смотреть, як ото... запуганий ёжик, і просить опять їсти, щоб його опять далі кормили. І коли ще я літом його забрала, ми поїхали к врачу, к стоматологу. Ми поїхали, він посмотрел і сказав, що зуби у нього вибиті до відкритих каналів, три зуба. В результаті один зуб удалили. Один зуб удалили. Вот ми удалили, тому що ми його пытались лечить, но там гной собирается, и, ну, сказали, если мы не удалим, можем, оно гной пойдет в голову, и что мы тогда будем делать? Потом я буду виновата, бо я опекун уже. Я не досмотрела, скажу. Скалічена дитина наскрізь. Скалічена дитині, дворічній дитині, вибивають зуби. Я не знаю, що там поліція ваша робить. Це ж, я взагалі вважаю, за садизм треба сажати. Всю родину за садизм. У него, так само мы лечили, самого, тоже как забрали, у него деформация ног, правой ноги больше. И мы лечим ноги, каждые полгода проходим. А деформация ног – это внаслідок чего? Что врачи казали? Ну, да внаслідок патологии, потому что мама пила, как… Потому что сидел, ну, сказали, что сидел часто в коляске с согнутой ногой, ну, так сидел он. Ой, дуже погано, я не хочу цього позору на всю країну. Тільки не робила моя донька. Скажіть, а що це за історія, коли Єфім лежав у лікарні? Він лежав в реанімації, я приїхала з моря зі своїми дітьми. Мені позвонив брат, сказав, що Єфім в реанімації, тому що він не дише. Він був на іскусственній вентиляції легких. Скільки йому тоді було років? Ну, двох ще не було. Це, виходить, год і шість, год і сім, отак. А що з ним трапилося? Ну, як врач мені сказав, у нього попало інородне тіло в легкі, їда. Коли, говорить, падає їда, значить, вона розлажується там, збирається гною, і дитина починає задихатися. Вона скорою... Отказалась от скорой. Слава Богу, что есть, конечно, дедушка, который настоял, чтобы отвезли его в больницу. Так а как она отмолвилась от скорой? Ну, она сказала, что у него такое часто бывает, да. У него постоянно он был с соплями, постоянно был простуженный. Я смогу, я сильно. Сядь, она с учетом, потому что куча учетов всех. Ви, наскільки я розумію, повернулися зі своїм чоловіком, так? Так. Скажіть, так ви тоді були там, так? Да, він був, це було вечір. В принципі, малого, взагалі, діти цілий день гуляли на дворі. На вечір Єфімка почав кашляти, піднялася температура, визвали скору. Ольга залишилася... Хто викликав швидку? Я визвав. А чому донька не викликала?
Ну, в неї на телефоні на щиту не було грошей. А чому вона не взяла? Це безкоштовна служба, шановний. Я розумію. Це безкоштовна служба. Яка правда? Не важливо це саме. Тобто вона була п'яна вщент? Не була вона п'яна. Не була. Так чому тоді вона не викликала? Ваша думка про свою доньку. Ну? Вона халатно ставиться до своїх дітей? Ну, в общем, так. Ну, бачите, хоч один з вас тверезо дивиться на те, що тут відбувається. Це добра ознака, бо якщо там ви будете опікуватися онуком, ну, є якийсь шанс, що з ним все буде більш-менш нормально. Скажіть мені, за яких обставин ви вилучили дитину? Потому что после того, как, он, как их выписали из реанимации, как они пролечились пульмонологией, на второй день после того, как их выписали, Оля напилась. Мы с бабушкой сели на машину, приехали к малосемейке. Открывает чужой человек, дядя, ее сожитель, Саша. В коридоре вот такая гора постели, грязной, непонятной какой, мусора вот этого всего. Олю наконец-то разбудили. В темной комнате плачет Фима, а Ванечка смотрел телевизор. Она выбежала, схватила эту кучу мусора, спрятала их, включила там свет. Саша ушел сразу. Мы остались вдвоем. А Фима был выходный зареванный, грязный, без штанов. Если бы он был в штанах, я бы даже не увидела о том, что... Я вообще-то подумала, что он обкаканный. Ну, она говорит, нет, он ударился в ванной. Я говорю, в смысле ударился? Подымает, она мне показывает. Там, ну, там черный, ну, там капец просто. Просто капец. Черного цвета, ну, ну такого, наверное, цвета. Мы бачили. Мы фото бачили. Она меня выгоняет. Остается бабушка в квартире. Я за дверью вызываю полицию. Полиция уже вызывает службу КМДС. КМДС вызывает скорую. Мы едем в больницу. Вместе с Ванечкой, вместе с Ефимом. А вона вас виштовхала і да, вона мене Саші під час не було, так, в квартирі? Ні, він ушов одразу, як тільки відкрила. Він з квартири пішов? Так, да, він ушов з квартири, як тільки відкрила. То певно, що то Саша насильник. Це його робота. Я не можу вам сказати, тому що ми приїжджали за цей період, за 24 дні, що він був у нього. Я бачила і Сашу, і Вітю бачила. Такого Вітю, Вову. Чи Вову, я вже не пам'ятаю, як їх просто звати. І подружок її бачила, їхніх, чи то сожителі, чи то... А для Богданчика місця в малосімейці не знайшлось, да? Скажіть, коли ви відвезли до лікарні, ну, після цього випадку, в якому він був стані, що говорив лікар? Смотрели тільки половий орган, задній проход, ніхто нічого не смотрел, ніхто нічого не видел этого. Пока я не приехала вместе с Ефимой и с Ванечкой домой и не начала их купать. Тогда и то, он не давался раздеваться, он бегал по всему дивану, мы не могли его раздеть. Вот это первый признак, что его галтували. На следующий день мы приехали в больницу с Ванечкой. Раз ребенок не дает раздеваться. Там были социальные работники, я передала ребенка Ванечку социальным работникам. Уролог нам написал заключение, что там гематома полового члена, ну, плюс хирург нам дал направление на освидетельствовано в СМЭК. Мы на следующий день мы поехали в СМЭ. СМЭ нам дало направление на проктолога. СМЭ – это судмедэкспертиза. Судмедэкспертиза, да, да. А полиция, вы, вот, она была разом с вами. Когда мы еще были в квартире, я написала заяву. И результат який на сегодня? На сегодня? Ну, как мне сказала следователь, идет разбирательство. Ну, вы є законным представником Ефима. Да. В будь-якому випадку. Да. Вам мають повідомити результати, да, розгляду сказали, вашої заяви. Они мне ответа еще на именно по этому делу еще нету. Так, а за якою статтею відкрито? А по-іншому, якась, ну, справа кримінальна? Ну, тогда открывалась по 166-й. Ну, це проти матері. Да. А щодо зґвалтування? Хоча б так, за фактом. Так, як там СМЕ написала, легкі і тілесні, вони сказали, значить, там не було гвалтування. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, от я бачу, як ви схилилися, і я розумію, що серед вас двох, от ваша дружина Надія і ви усвідомлюєте те, що сталося, правда? Ви розумієте, що таке, що ваша донька довела до того, що
В домі вашої доньки гвалтували ваших онуків. І ви поясніть своїй дружині, що не можна так сліпо. Зараз жінка розповідає, що вона бачила, а ви, пані Надія, сидите і бубните, як мантру, що ваша Оля свята. У студії один за всіх бабуся трьох хлопчиків, двох з яких Криворізька служба у справах дітей ще півроку тому вилучила із родини. Я дуже боюся потеряти свою доньку, якої забрали найменшу дитину, сестра її чоловіка, який сидить у тюрмі. І зараз хочуть відібрати ще двох дітей, старшого мого онука і найменшого, до середнього, який знаходиться у центрі реабілітації. Несправедливо дитину забрали. Як виявилося, 41-річна Вікторія рятувала дітей від знущань власної матері. Адже у момент вилучення у наймолодшого, дворічного Єфима, на тілі жінка виявила наслідки сексуальних знущань. Фіма виходить зарьований, грязний, без штанов. Подумала, що він обкаканий. Ну, вона каже, ні, то він ударився в ванній. Вона мені показує, там, ну, там чорний, ну, там капець просто. Цвіта, ну, такого, мабуть, цвіта був. Я визиваю поліцію, ми їдемо в лікарню. В результаті обстеження у дитини виявили тріщини анального отвору. У маленького цього, у цього самого меншого, Єфімки. Що це по-вашому? Ну, по-перше, якщо я, наприклад, була у Олі і 14-го числа. Слухайте, ви при своєму розумі? Я показую вам те, що трапилося з вашим онуком. А ви про свою доньку розмовляєте? Та її вбить мало, як шабу роздерти. На очах у матері дитину гвалтують. Я захищаю свою доньку, вона моя дитина. Ви, пані Надія, сидите і бубните, як мантру, що ваша Оля свята. Вибачте, студія, але так теж не можна. Ви обвиняєте мене в тому, що я погана бабуся, що я... свою дочку. Ви хороша бабуся, ви погана дитину. Мама, і ви зараз я не захищаю все. Свою доньку. Я не кажу, що вона дуже хороша мама. Добре, скажіть мені, вам теж хочеться онуків. Своїх онуків. Вам віддадуть онуків. Ви зможете ізолювати онуків від своїх? Зможу. Я ізолюю своїх внуків від мами. Вони будуть жити зі мною, а мама хай йде працює. А мама ж буде приходити до вас ввечері. Вона піде працювати. Вона мама ж буде ввечері приходити і казати, о, я так хочу дітей подивитися, я так за ними скучила. Віта, ти хочеш сказати, що я погана бабуся, що мені не можна давати Івана і Богдана? Ні, ви хороша бабуся. У дитбудинку їм буде краще. Бабуся. Їм краще буде в дитбудинку, або якщо їх віддадуть в чужу сім'ю. Хороша бабуся, і дідусь хороший. Ну, розумієте, ви до такої степені любите свою дочь, що ви її ставите вище всіх ваших внуків. Ніхто не каже, що Оля свята. І, звичайно, ми приїхали для того, щоб забрати Івана з приюта. Вам не віддадуть, тому що біля вас є Оля. А Оля – це ризик. Вона прийде п'яна, забере її Івана за буде. Руку, приведе в малосімейку, а там його будуть да, гвалтувати. Її не буде. Вона не живе в малосімейці. Я вам говорю, її не буде. Я зроблю все, щоб її посадили. Ольга вважає себе зразковою мамою. А ви, Віка, за її словами, просто зводите на неї наклепи, щоб отримувати кошти на дітей. Ми не подумали об этом. Ольга Новік. Доброго вечора, студія. Доброго вечора, Оля, прошу, сідайте. Зачем ти брешеш? Зачем ти брешеш? Хто ти така, що ти вирішила мене забрати моїх дітей? Ти їх винашувала, ти їх рожала, ти пережила все те, що я пережила. Звісно, я дважди рожала. Де ти була, коли я ходила беременна? Хто із вашої сім'ї мені допомог? І як ти требувала гроші? Як ти вимагала гроші? Що ти лишиш мене батьківських прав, якщо я тобі не віддам гроші? Давайте з усім розберемося по порядку. От перше, про що я хочу вас запитати, стосується характеру тих травм, що були у Єфіма. З Єфімкою ця травма прийшла, діти купалися в ванній, і Єфімка хотів вилізти з ванної. Такого не було нічого.
Давайте ви подивитеся те, що там було. Та нічого такого у нас що не було. Це? Я не знаю. Діло в тому, що... Дивіться, ви не знаєте, і це перша проблема, коли мати не знає, що таке у дитини. У нас такого не було 16-го числа. Ми їздили до хірурга, осматривав хірурга. Де запис в обліковій карці? В обліковій карці не було, тому що значить, в лікарню я їздила. Значить, ви нікуди не їздили? У Єфіма такі травми. А у Івана все в порядку. Це слава Богу, що у Івана все в порядку. Сказати, Оля, тобі сказати, чому? Єфіма я дала ізнасилувати, а Ванюша, ну, все. Тебе сказати, чому, Оля? Сказати, чому? Тому що Ванечка вже ходив на горшок. А Єфім не ходив на горшок. Його тільки зараз, він тільки зараз приучився к горшку. А тоді твій Саша мені говорив, я брав этот пісючик, тихаю в той горшок, а воно взяло і настало, і насрало в штани. За що і получав. Я вважаю, що його... Що ти брешеш? Звісно. Оля, я вам зараз відповім, чому це сталося з Єфімом, а не з Іваном. Бо Ванечка вже може говорити і показати пальцем. А Єфім маленький. І він би нічого не сказав. Я ніколи не дам своїх дітей образити. Ви дали річ у тім, що ваша дитина постраждала. Я не вірю ні одній її справки, тому що вона багато разів, коли я забрала у Вікторії Романівни дитину з поліції, вона мені сказала, що вона мені відомстить. Сьогодні ми запросили до нас у студію судмедексперта, який може прокоментувати висновки. Так, абсолютно вірно. Ми чули сьогодні багато нісенітниць стосовно там того, що дитина намагалася там викарабкатися з ванни, впала на щось. Я б хотіла якраз для мами і для бабусі, які вперто не хочуть зважати на факти, от оперувати саме фактами. Отже, що було в дитини? Ну, про гематому на статевому органі ми бачили, і одразу хочу сказати, що з огляду на той жахливий вид, там не те, що, шановна пані Олена казала, що один раз схопили, а там це було кілька разів, і, можливо, навіть кілька днів. Я цього абсолютно не можу виключити. Це по-перше. Хочу уточнити. Так. Тобто це не результат забиття, це результат якихось там інших механічних маніпуляцій. Так, маніпуляції механічних, і абсолютно тут не можна говорити про те, що дитина впала і вдарилася, тому що оця гематома, вона була циркулярна. Тобто по всій поверхні. Це абсолютно ніяк неможливо від удару. На верхньому полісі сідничної зморшки та в нижньо-внутрішньому квадранті, внутрішньому правої сіднички, є три садна. А тепер уважно послухайте. Дугоподібної форми, переривчастого характеру і розмірами від 1 см на 0,2 до 0,5 на 0,7. Це говорить про те, що ці садни могли утворитися від дії нігтів, пальців дорослої людини при намаганні розвести ці сіднички. А безпорадний стан абсолютно ясний, дитина маленька, вона нічого не могла пояснити. Отаким от чином. Мама, Рокко. Якісь запитання? Вона не вірить. Ні, я не вірю. Дивіться. Це документ. Це фахівець, який до Вікторії не має жодного відношення. І фахівець писав, який не має жодного відношення. Ви вірите в те, що... Так, я вірю. Звинувачуючому маму, що раз вона допустила таке, то винувата вона. Так, ви раз можете допустила. Їй це сказати. Я говорила їй це дома. А, так ви це знали. Хто це? Є здогадки. Хто це міг зробити? Про зґвалтування не можу нічого сказати, а за те, що було таке, що бив по попі, да, Олександр. Він часто і ставив і Ванюшку в угол, і Єфімку. І за цього у нас були і скандали. Хто він такий, в яких ви з ним стосунках? Він допомагав мені фінансово, а також з дітьми. Угу. А скажіть, а чому ви дозволяли йому так ставитися до ваших дітей? Ми з ним за це ругалися, і я йому сто раз об'ясняла, що це мої діти, і нічого біжати. Немає папи, а хлопці повинні рости мужиками. Але ж розумієш, матеріально-доказової бази зараз вже немає. І якщо б ця золота матуся сказала дійсно, що я проспала п'янюча,
і ця паскуда спробувала зґвалтувати мою дитину, схопіть його та дізнайтеся, як це сталося. Але ж вона мовчить. А у тебе нет ощущения, что она знает? Є. Звичайно, є таке відчуття. У мене є таке відчуття, що вона знає. Скажіть, чи залишався він наодинці з вашим дітьми? Ні. Один раз він залишався, але тільки з Ванюшкою. Чи було таке, що ви знаходилися в квартирі, але були там трохи на підпитку та спали? Було. Було? Да. Чи готові ви засвідчити про свою підозру, що це міг зробити Олександр? Так. Ви готові дати свідчення в суді? Ну, так. В поліції? Так. А чому виходить, що Вікторія Романівна везде права і везде хороша, а я везде погана? І що я погана мала? А тому що Вікторія Романівна за оцей короткий проміжок часу для вашого Єфімки зробила набагато більше, ніж ви з дня народження. Ні, певно, я що дня... Зубки, ні, я зубки дня вона народження йому вилікувала. І якщо, дасть Бог, молодець, засудять того, хто зробив це з вашою дитиною, якщо вам не боляче, що гвалтували вашу дитину, а вона дійде до правди. І я дуже хочу, знаєте, чого я хочу? Це вже, знаєте, по-жіночому. Я хочу, щоб ваш чоловік в тюрмі дізнався про те, що було зроблено з його сином. Чи знаєте ви, в якому стані ваш син Іван потрапив до реабілітаційного центру? Так, знаю. В якому? В нормальному состоянии. Добре, тоді давайте подивимось. Поступив він, звісно, мальчик слабенький, он и физически немножечко, у него с ножками проблемы, и психологическое его развитие, конечно, оставляло желать лучшего. Он пытался разговаривать, но как-то очень непонятно. Потом он путал цвета, некоторые называл, показывал, путал цвета, геометрических фигур он практически не знал. Классификация симптомов. Это снимали наши журналисты, и Виктория до них не имеет никакого отношения. Психолог реабілітаційного центру, який поспілкувався з вашою дитиною і дав своє заключення. Я скільки раз була в реабілітаційному центрі, і скільки я зараз із психологом, із медсестрами, ніхто мені лично ні разу не сказав, що Іван поступив там в якомусь неприємному там виді, там, або що він був там умственно відсталим. А ви розумієте, чому вам про це не говорять? Ви особисто розумієте? Не розумієте? Не розумієте, тому що вам абсолютно без надобності про це говорити. Саме ви спричинили те, що дитина відстає у розвитку. Тому працівники цього закладу не вважають за потрібні людині, які не можна довіряти, повідомляти такі відомості. А мені як бабуся, чому не говорять? Я мама, я ви носила, я родила, і я не маю права знати, що у мене відбувається з ребенком. Ви закінчили на тому, що ви виносили вагітність і народили. Там ви припиняєте свою діяльність. Розумієте? Після того ви стаєте вже злочинцем, який дозволяє таким дітям так страждати. Троє хлопців, ви живете незабезпечено, ви живете з якимось дуже важким життям. Ви все одно народжуєте і ви цим пишаєтесь. Тому що це для вас змога маніпулювати своїми батьками. Так не люблять, дітей люблять інакше. Якщо я і дозволяла собі навіть випити, але я ніколи не спала там прям п'янюча, і в мене завжди був порядок, і діти були рядом. Оля, знаєш, що я бачу? От я дивлюся на тебе, що я бачу? Я бачу дитину, якій років 12-13, а поряд дорослі батьки, яким соромно за тебе. І знаєш, про що я думаю? Я думаю, що ти будеш робити, коли батьків не буде? Хто тебе буде жаліти, тримати тебе за руку, десь там щось тобі допомагати? Вибачати. Вибачати тебе весь час, вигороджувати тебе. Виправдовувати. Ти вже доросла, ти вже не дитина, і не веди себе як дитина. Виправдовувати мене не треба. Тому що сядеш ти як доросла. Не будь соромом для своїх батьків. Оль, давай так. Я хочу тобі запропонувати за наш рахунок лікування від алкогольної залежності. Ми самі можемо лікувати, заснімати. Все одно краще. Я згодна. Згодна? Так. Оля, в будь-якому випадку, поки дитина знаходиться в центрі соціально-психологічної реабілітації, вона може там знаходитися 3 місяці. Віддайте, будь ласка, дитину моїм батькам. Ти ще не позбавлена батьківських прав. Послухай, ти ще не позбавлена батьківських прав. Дитину відібрали без позбавлення, тому пролікуйся. У тебе є житло.
наведи там лад і покажи, що ти можеш бути дійсно мамою і дійсно зараз можеш доглядати за дитиною. Зараз я живу у селі, і в селі в мене є усі. Головне, щоб там друзів не було, з якими ти можеш Олечка, пити. Олечка, послухай мене. З тобою весь час якийсь непотріб. Ти вибирала весь час чоловіків, від яких страждають твої сини. Скажи, будь ласка, невже ти не можеш опанувати себе? Зроби тайм-аут. Наведи лад в своїй душі, подивися на себе в дзеркало і вирішиш, що ти людина перш за все. Ні, ви знаєте, я перепрошую, для того, щоб почати робити такі зміни, про які ви говорите, як мудра, розумна, адекватна жінка, потрібно перестати думати, що на старті у мене нічого не було. Тому що сидить Оля, у якої є двоє батьків, які мають хату, так, які її вивчили, яка більш-менш здорова. Так? Дві квартири. І вона абсолютно впевнена, що їй весь час чогось не вистачало для того, щоб нормально жити. Поки вона буде звинувачувати всіх, хто має більше, а ця людина має менше на старті, так? Але вона просто здобула більше своїм трудом. Вона не матиме шансу на жодні зміни. Почни себе поважати. Одразу після програми ви пишете заяву на Олександра. Так? Так. Деякий час Іван знаходиться в реабілітаційному центрі. Старшим сином Богданом поки що будуть займатися ваші батьки. Ви тим часом проходите лікування від алкогольної залежності і намагаєтесь стати нормальною, адекватною матір'ю. Ти хотіла мене уничтожити? Ти уничтожила, ти все уничтожила. Ти все уничтожила. А що не так? Що їй не сподобалося? Ти почав говорити про відповідальність. Ти почав говорити про те, що Оля матиме робити. Вона не буде цього робити, тому що вона не хоче. Вона не буде лічитися. Не хоче. Вона хотіла мене вбити, вона вбила. Все. Завтра навіть я приїду додому. Завтра я приїду додому і все. Така невдячність, я бачу таку невдячність вперше. Ви розумієте, насправді, що відбувається? От така безвідповідальність – це результат вашого виховання. Поки Оля не зміниться, поки вона не подорослішає, поки вона не зрозуміє, що не має права на такі істерики, коли вона мати трьох дітей, ну вже двох, нічого путнього з цього не буде. Повернувшись до Кривого Рогу після запису програми, Ольга приголомшила нашу редакцію несподіваною новиною. Жінка відмовилася від запропонованого лікування від алкоголізму у центрі реабілітації. Більше того, вона так і не написала заяву на свого співмешканця, який, можливо, причетний до насилля над її молодшим сином Єфимом. Старший син Ольги продовжує жити з бабусею, а середній Іван ще декілька місяців буде у центрі реабілітації. В течение 5 місяців він дуже добре проявив себе. Він на заняттях проявляє себе. Хоча сам по собі мальчик молчаливий, але на питання він відповідає. Задання виконує здесь в течение 5 місяців. Він уже вивчив всі цвіта. Він одразу став схватувати все прямо на літу. Кушати навчився правильно, хорошо. Ручки мити, за собою ухажувати, в туалет ходити. Ми мамі надавали, що їй необхідно зробити, працевлаштуватися, навести якийсь порядок, щось для цього зробити. Але нічого вона за весь час для цього не зробила. Після такого випадку, я вважаю, недоцільно такій матері повертати таких дітей. Відповідно старшого і середнього на сьогодні справа знаходиться в суді на позбавлення батьківських прав за позовом виконкому. А тим часом після з'ясованих фактів у студії Вікторія написала ще одну заяву до правоохоронних органів на Олександра. Як нам вдалося дізнатися із власних джерел, його декілька місяців тому поліція затримала за інший злочин. Зараз він у СІЗО, і слідчі перевіряють факти розбещення дитини.